Ситуація на автошляхах Закарпаття за останні 3 роки погіршилася. Про це свідчить статистика. Ріст ДТП на 7%. Кількість потерпілих та загиблих збільшилася на 25%. Показники за минулий 2020 рік теж невтішні. Найбільша аварійність на дорогах краю спостерігалася у лютому, липні та серпні, у розпал туристичного сезону. А щодо районів, то це Іршавщина, Виноградівщина, Рахівщина, Хущина і Тячівщина. З 550 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, в результаті чого 677 осіб отримали різного ступеня травми. Крім цього, в результаті цих дорожньо-транспортних пригод 107 осіб загинуло. Основним причинами дорожньо-транспортних пригод є недотримання правил маневрування, перевищення швидкості, недотримання інтервал дистанції. 45 тисяч фактів виявлено і задокументовано порушень правил дорожнього руху у Закарпатті поліціянтами у 2020 році. Також майже 1500 зафіксовано водіїв на підпитку. І вже 102 ДТП трапилося у січні 2021 року на території обслуговування патрульної поліції краю. І це на 34% менше, ніж минулорічного січня. Понад 38% через порушення правил маневрування, перевищення швидкості – третина випадків. На третьому місці серед причин ДТП – недотримання дистанції – це 14%. 9% – порушення правил перетину перехресть і 7% – стан сп'яніння водіїв. Крім того, стан доріг також впливає на безпеку дорожнього руху. Так, 3 постанови складено за неналежне утримання проїжджої частини. За січень місяць 2020 року загинуло 2 особи, на жаль, на території обслуговування. В цьому році, на щастя, жодної особи не загинули в дорожньо-транспортних пригод. Проте є й негативні фактори – це травмування наших громадян. В минулому році таких протягом січня місяця було 38 осіб, в цьому році ця цифра зменшилася до 21, тобто на 45%. Патрульні кажуть, позитивна динаміка спричинена посиленням у 2-3 рази присутності поліцейських на автошляхах краю, застосування трукамів для вимірювання швидкісного режиму. У 2021 році заплановано встановити 6 комплексів автоматичної фотофіксації у краї. Крім того, з лютого змінили підхід до реагування на ситуацію. Щотижня роблять акцент на конкретний вид порушень і проводять перевірки. Також очікують прийняття законопроєктів щодо посилення відповідальності у нетверезому стані. А тим часом презентували регіональну програму підвищення рівня безпеки дорожнього руху до 2023 року. Підвищення рівня безпечності доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок будівництва, ремонту, утримання автомобільних доріг загального користування, також зменшення аварійно-небезпечних ділянок доріг, вулиць і місць концентрації дорожньо-транспортних пригод і розроблення заходів з їх ліквідації. Воно проведення регулярно систематичного габаритно-вагового контролю транспортних засобів з метою збереження автомобільних доріг загального користування, підвищення рівня безпеки перевезення пасажирів. Майже 218 мільйонів гривень – загальний обсяг фінансування програми до 2023 року із державного, обласного і місцевих бюджетів, у рамках якого встановлять 55 систем для автофіксації порушень на дорогах краю. Також в області із 2020 року діє проект відеоспостереження. На встановлення 154 камер пішло 15 мільйонів гривень та встановлена система супутникового моніторингу на автостанції в Ужгороді, аби бачити час і місце знаходження 24 автобусів 7 перевізників.